SpaceX запустила ракету Falcon 9 із вантажним космічним кораблем Dragon. Це вже 14-й політ автоматичного корабля компанії Ілона Маска. Цього разу місія має доправити на Міжнародну космічну станцію понад 2,5 тонни вантажу. Це харчі, предмети першої необхідності і обладнання для станції. Очікують, що зістикується вантажний корабель з МКС вже завтра.